Селі Зимна Вода. Це є безперечно велична та історична подія. Так склалося, що у зв'язку з ситуацією щодо поширення ковіду в Україні на нашу урочистість не зміг прибути архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. Але він єднається з нами духово та скерував до нас свого делегата, його пресвященство Мар'яна Бучика, єпископа Сеніра Харківської Запорізької дієцезії. Вітаю також, мої дорогі, на нашій скромній урочистості ксьондза каноніка Марика Недвєцького, декана Городоцького деканату та настоятеля парафії в Яворові. Также дякуємо, що митрополит подумав, а ксьондз Андрій, секретар, каже, що добре мати єпископа Америка. Завжди якийсь там знайде трошки часу. Я за ту чудову святиню. І будемо просити Пресвяту Діву Марію, котра вчинила багато чудес і на наших землях через молитву. Як пережити випробування? Не треба Божої допомоги, бо на людський взгляд нераз трудно нам то зрозуміти, а особливо з тим жити. Тому й тепер проситимемо Бога освятити воду, якою буде скроплений вівтар і стіни цієї святині. Цим знаком нехай зміцниться наша віра і очистяться наші серця з того, що вчинило зло в наших думках, мові і вчинках. Перебуває в цьому домі молитви і благодать Святого Духа нехай очистить живо святиню, яку ми є. І зберігаємо слово в щоденному житті. Слово Боже, відкриваючи перед вами тайну Христа і стаючи допомогою для вашого спасіння в церкві. Пильнуйте право і чиніть справедливість, бо моє спасіння готове прийти. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Коли Ісус прийшов в околиці Цезареї Філіпової, питав своїх учнів, за кого люди вважають Сина Чоловічого, а вони відповіли: «Єдні за Яна Хрестителя, інні за Еліаша, ще інні за Єреміаша». Наш митрополит Мечислав скерував, чи керує до нас свою проповідь на сьогоднішню урочистість. Всечесні отці та богопосвячені особи, улюблені брати і сестри, ось день, який дав нам сьогодні Господь, ось день, у якому ми разом з Марією зібрані в стінах цього нового храму, дякуємо за великі справи, які стали дійсницю на наших очах. Бо як же не назвати великою справою Божого провидіння те, що ми тепер бачимо, те, що ми як спільнота церкви переживаємо сьогодні в цьому місці. Адже ми ще
Добре пам'ятаємо той день 13 жовтня 2017 року, коли було закладено наріжний камінь, а сьогодні, через 3 роки, ми звершуємо тут першу Євхаристію і освячуємо нову святиню, які зможуть збиратися вірні земної води. Тоді отець Ян Фафуа прийняв обов'язки настоятеля цієї парафії разом з невеликим задоволенням будови, нелегким задоволенням будови нового храму і плебанії. Мабуть, тоді в ньому домінували страх і непевність. А сьогодні бачимо радість та гордість з поводу того, що ось на його очах була зведена ця прекрасна святиня, з чим його всім серцем сердечно вітаємо. Цю радість бачимо в очах парафіян, яким також дякую за великий вклад і за участь в цій справі. Дякую за те, що взялися до праці разом з вашим настоятелем, щоб не залишати його самого. Радістю цього дня є також люди, яких до співпраці запросив отець Ян. Більшості з них немає тут тепер сьогодні, бо складний час пандемії перешкодив їм приїхати на цю урочистість. Сподіваюся, що зможемо виразити нашу вдячність їм, коли звершуватиме ця консекрація вівтаря та помазання стін храму Святим Хризмом наступному році, так думаю. Сьогодні вдячністю молімося за тих, що ця святиня – це дар їхнього серця і Божого провідіння. На ріжному камені, як є сам Ісус Христос. Чудова церква є містом розміщеним на горі, яке видно звідусіль. В ньому виблискує одвічне світло Агнця. Наша молитва
чути Слово Боже. Господь нехай нам і тим всім, котрі причинилися до постання тієї святині, матеріально, духово. Святій Діві Марії, за опіку над нами та щедрі благодаті. Слова подяки прагну скерувати до присутнього серед нас єпископа Мар'яна за освячення цього новозбудованого костелу.